Realme C75, скарги на нього тільки за те, що у нього процесор G92 Max, це по суті такий як G85 був Helio. Так, не самий мощний процесор, але здебільшого буде вистачати для всіх задач, які можна йому поставити, там навіть прості ігри, все буде тягти. Але у нього захист навіть краще, ніж у деяких броньованих телефонів, підсилена батарейка, 50-мегапіксельна камера. І дисплейчик, тут IPS AMOLED, також одні з хорошо, тут IPS екран. Але ви не купите за такі кошти, щоб був AMOLED екран і гарний захист від ударів, повноцінний захист від вологи, і щоб він коштував 7500 гривень, а версія 6.8 128 і ще дешевше коштує. Так що параметри на свою ціну у нього дійсно гарні, і нефсішка, до речі, також є, і вона працює. Так що не все так погано в цьому смартфоні. І по відгукам, хто вже купив цей смартфон, відгуки дійсно гарні за нього.